Обласиню митрополита Афанова Одеський єпархія приймає участь в відспівуванні людей, які, на жаль, загинули 2 березня під час обстрілу Російської Федерації. І сьогодні ми на північному кладовищі з великою делегацією приїхали для того, щоб помолитися і провести останній путь Чебан Анну Олексіївну. Це відомий педіатр, і ця людина для нас теж по-своєму близька. Її внучка була хрещена в нашому соборі, і з різних храмів приїхали батюшки для того, щоб помолитися за спочилу рабу Божу Анну. І заклані бувши, як уже агнці, і в житті не старіми святі. Молимося у покаяння душі усопше раби Божої, но представлення Анни. І оєже проститися її всякому прегрішенню, вольному же і невольному. Господи, помилуй, милуй, Христе. Хочу вас не видеть, о меши. Ече Господь своим учеником. Аминь, аминь, глаголю вам. Яко слушай словесе моего и веры пославшему меня иметь живот вечный. Иисус Христос, божественную своей благодатью, даром же и властью, данную святым Его учеником и апостолом, во еже вязать и решите грехи человека в реки им. Вечная помя. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Дорогие отцы, брати та сестри, ми зараз стоїмо біля гробу спочилої, загиблої під час ворожої атаки раби Божої Ганни. Це людина, яка присвятила своє життя служіння людям. Лікар – це дуже непроста професія, яка потребує постійної самовіддачі, жертовної любові, яка потребує співчуття до людської болі, до людського горя. І саме таким лікарем і була Анна Олексіївна, яка сьогодні відправляється на зустріч до Бога. Коли ми підносимо молитву за спокій, то перед нами відкривається не темрява, а надія на воскреслого Христа, на життя вічне, на радість, яка очікує людину в Царстві Небесному. І трагічна загибель – це велика надія, що Господь сьогодні прийме душу раби своєї Анни, що Він її упокоїть, що Він зітре з її лиця всяку сльозу, що Він наповнить її душу радістю, і вона застанеться в тому місці, де вже немає жаху війни, де немає скорботи, де немає хвороби, де немає місця суму і печалі. Цим відрізняється християнська свідомість від атеїстичної. Ми віримо, що Анну очікує вічне життя, а не вічна смерть. Ми віруємо, що її очікує воздаяння правдиве перед Богом, і сьогодні піднесемо свою молитву, щоб Божий суд над рабою Анною, він був милостивим, щоб Господь прийняв її душу і дарував їй життя вічне. Господня земля, переповнення її, вселенна, будь-яка її. Ми сьогодні зібралися, на жаль, з такою смутною звісткою. Нас погибла при атаці Російської Федерації, яка в нас напала і вже 2 роки нас тероризує. Погибла наша колега, лікар-педіатр, фахівець.
фахівець своєї справи, яка виростила не одне покоління. Вона любила свою професію, вона любила і знала всіх батьків поіменно. Вона знала діток, і діти знали її. Діти віддавали свою любов її, якою вона жила. Ми її помнимо, ми її знаємо як добру, чуйну, світлу людину. Ми скорбимо. Скорбитиму є весь лікувальний заклад. Царство Небесне її, хай спить спокійно. Наостанок просимо вас, дорогі брати і сестри, молитов за наших спочилих одеситів, щоб Господь прийняв їхні світлі душі, а нам дав сили це пережити і дав мир.